Опана, народ, всім здоров, і ні, у вас не дежавю, адже подібний відос ми вже знімали з моїм другом і колегою по ютубу Дімоном, де зараз буде посилання на його канал. Але в цьому відосі я вирішив змінити трішки концепцію, і по-перше, у нас буде справжня посилка з Європи. Тобто товари, які в Україні, в принципі, можна купити, але тільки у якихось перекупів або людей просто, які привозять і в доволі такі ограниченої кількості продають в якихось ларьках. Я думаю, буде доволі таки цікаво, тому що є як щось таке більш стандартне, схоже доволі таки на наш звичний Ролтон чи Мівіну. А також буде щось і в таких упаковках. Я ще таке не пробував, наприклад. Є і таке. Чи ось до мені казали, що оце прям опасно пробувати, тому що буде... Я краще промовчу, що буде. Мене попередили. Краще дивіться далі в відео, там реально щось буде жорстке походу зі мною. Тому що воно капець як гостре. Ну, в принципі, я гостре люблю, але із розповідей походу буде боляче. Непомітно телепортувався на кухню і зараз буду заварювати ось цю от курячу Demae Ramen Chicken. Але що саме більше мене зацікавило, це назва контори, яка його виготовляє. Чуваки, дивіться, це ж Нісін, хто шарить, той вже все поняв. Коротше, це контора, яка робить гальмівну систему на мотоцикли Honda. Може ще на якісь, але це реально угар. Коротше, буде у нас зараз лапша з присмаком осієї пильці з гальмівних колодок. Походу так. Коротше, окей, погнали. Ну що, народ, перемішуємо зараз і дегустуємо. А поки воно трішки остиває, хочу розповісти вам принцип дегустації. Коротше, колись давно я займався айкідо, і у нас були чаєпітія. Це не значить, що ти тупо, знаєш, заварив собі чай черпак цілий і вихлібав його весь. Там була ціла своя, ну, церемонія. Я не пам'ятаю, в якій там очередності це все було, але спочатку ти дивишся на цей чай, якби зрительно оцінюєш його вигляд, тому що він міг бути там золотистий, більш такий червоний, більш чорний там і так далі. Потім на запах ти його оцінюєш. Заніхнув добре, доволі таки, ну, відчувається запах. І вже потім, здається, ти його вже дегустував, той чай, і якби при цьому балував не тільки свої смакові рецептори, а також зір і нюх. Ну, от такий от прикол. Тут, в принципі, по такій самій системі будемо зараз йти. Наскільки б це зараз дурацько не звучало, але... Ну, єдине, що хочу сказати, вона доволі таки бліда. Вона прямо реально біла. Якщо брати Ролтон, він прямо такий жовтуватий там шов. Тут вона біла. Ну що ж, давайте зараз спробуємо. Постараюсь не чавкати на відео. Ні, ну знаєте, непогано. Непогано прям. І так, накручується доволі таки добре. Можливо, трішки не вистачає насиченості. Але, і знаєте, при цьому і не хочеться, щоб це було прям капець як хімозно. Тобто воно, сама юшка навіть здається більш-менш якоюсь натуральною. Єдине, що макарони трішки гумоваті. Такі прям пінопластуваті трішки. Ну, мінімально. Не зовсім хімозні, як у нас були в деяких випадках. Коротше, я як головний тормоз країни, в принципі, зацінив Нісін. Доволі-таки непогано. Варто спробувати. Так, ну що, народ, день 2, і я вже задовбався чекати, і реально хочу нарешті вже спробувати ось цю штукенцію, тому що воно максимально відрізняється від всього іншого, що ми будемо пробувати. Коротше, це штукенція від фірми Knurr. Без бліків, щоб вам було видно. Називається Gebratene Nüppelgemüse. Що це може бути, я навіть не знаю, але по картинці це не схоже на звичайні Ролтони Мівіни, це щось інше.
Коротше, чуваки, це повний трендєць. Для того, щоб приготувати цю страву, ну реально треба бути мастер-шефом, тому що спочатку вам треба його проварити, потім обжарити. Тобто вам треба буде забруднити як сковорідку, так і кастрюлю, в якій ви будете варити ці макарони. В принципі, ось так от це все виглядає. Ну що ж, давайте зараз задегустуємо. Чи варто воно того часу, який ви витратите на приготування цієї штуковини? Ну, скажімо так, просто нормальні макарони. Не вистачає якоїсь соусності. Тобто хотілося б, щоб більш насичений соус був. Але при цьому доволі таким відчувається імбір. Не знаю. З урахуванням, що треба стільки часу витратити на приготування цієї штуки. Не знаю, чи є в цьому сенс просто. Це, в принципі, знаєте, та сама історія, коли у вас залишились макарони. Є якісь там пару інгредієнтів, потрошки, знаєте, якісь залишки. Ви це все настругали. І, типу, на сковорідці обсмажили, і така от каша у вас получилась. А, забув сказати, тут виходить з цієї упаковки подвійна порція. І реально, дивіться, я вже трохи похавав. Дивіться, ще скільки залишилось. Це при тому, що це половина. Так що реально виходить дві порції. Вдвох можна нахаватись. Так, ну що, народ, погнали, ще один дегустейшн, я трішки зробив невеличку паузу. Якби я записував кожен день, то вже, скоріше за все, цей відос був би готовий на сьогоднішній день. Але, що поробиш. І так, зараз у нас ям-ям з японською куркою. Чи з японською курячою приправою. Цікаво. І давайте зараз продегустуємо. Цікавий запах, але здається, що я його вже десь чув, не знаю. Дуже такий знайомий запах. Ні, ну що я можу сказати, доволі таки прикольні макарони на смак. Легкий такий сладковатий привкус. Коротше, якийсь намек на соєвий соус. Невеличкий такий. Але по смаку прикольно. Непогано. Юшка доволі така вже більш гостротою віддає. Частково. Не відчувається якоїсь хімози, доволі таки смачно, прикольно. Коротше, в принципі, варто спробувати, але також сказати, що сверхъестественне не можу, але штука прикольна. Головне, що нема хімози, смачні макарони і прикольна вітозі юшка виходить. Коротше, нормальна штуковина. Погнали далі. Народ, продовжуємо жральню, і цього разу у нас на тесті ям-ям. Red curry with duck flavor. Єдине, що хочу додати, уже чисто візуально вона відрізняється від всіх інших, тому що наверх прям всплив оцей от жирок. Такий запах доволі незрозумілий. Такий солодкий одночасно, і навіть не знаю, з чим порівняти можна. Ну що можу сказати, в мене аж сльози потікли. Воно гостре, але я не можу зрозуміти, що за смак. Реально, блін, щось так якось пішло. Не знаю, чи зможу вам зараз це показати, але ось дивіться. Жир, вона така прям жирна-жирна получилася юшка. Там просто в комплекті йшов соус запакований. І він, мабуть, прям капецький олійний. Я не знаю, чи видно вам, якось ось стікає по краю олія. Воно і жирне, і при цьому дуже гостре. Ну, реально, це із все, що я їв до цього, де було написано, що це з гострою приправою, там якийсь ролтон з гострою куркою чи ще щось. Це все фігня, взагалі забудьте про це, то лайт-версія. Отут воно реально гостре. Але тоді я навіть і не підозрював, що мене очікує далі.
Так, ну що ж, народ, на фінал я вирішив залишити боса. Як мені обіцяли, що від цієї штуки у мене згорить прям таки конкретно. І тому я вирішив, в принципі, залишити її на фінал. Як ви вже бачили на підйомах, ця штука зайняла майже всю тарілку. Ох, йолки-палки, тут ще якісь... Це ж кварка чи що це таке? Повспливало щось, дивіться. Не знаю, як воно там... Сфокусується чи ні? Вже впало. Чи це гриби якісь? Коротше, як мені говорили, коли передавали цей пакуночок, що від цієї штуки реально буде паліво, буде горіти все на вході, скажімо так, і на виході. Відразу гострота. Відразу, тільки я взяв макароніну, в началі, знаєте, самі макарони не смачні, я відразу можу сказати. Ну, якісь... Пінопластові мені трішки здаються. Але відразу після цього присмаку пінопласта просто ударяє гостротою. Коротше, зараз похаваю і скажу, ну у мене вже сльози, я відчуваю, починають йти. Схаваю і скажу вже свій точний вердикт. Є смак гостроти і все. Більш нічого я не відчуваю. Ой, це якийсь кусок м'яса, походу. Подивіться, яка вона червона. Зараз я тако, от таку магію зроблю. Дивіться. Це просто ворота в пекло, напевно. Ну, прикольно, знаєте, чисто не так наїстись, як атракціон, це прикольно. Також не можна не відмітити і ось цей пакуночок від Thai Chef. На вигляд сама непримітна пачечка, але доволі таки прикольно комплектується. Дивіться, ось пачка зі спеціями, де окремо причеплено натертий перець чилі. Тобто ви на власний смак зможете зробити фінальну страву гострою чи ні. Чи ось тієї ж фірми, але зі смаком курки карі. Також окремо від основної смакової спеції йде сухе кокосове молоко. Ну що ж, десь там уже фінальні слова треба казати. Погнали. Опана, народ, а от уже і кінець відоса. Під кінець всіх цих зйомок я все ж таки вирішив відмовитись від якоїсь там рейтингової системи, так як банально більшість цього всього, що я дегустував, ви не зможете купити у нас в магазинах. Плюс до того, воно все настільки різне, що навіть не зрозуміло, як правильно його оцінювати. Я не можу сказати, що воно краще за наш Ролтон. Ну, краще за Мівіну по-любому, тому що Мівіна споганилась прям конкретно за останні пару років. От реально, якщо порівняти з нашим Ролтоном, можна просто сказати, що воно інше. Не можна сказати, що воно там смачніше чи не смачніше, ну, воно просто інше. Хоча за винятком того, що іноді ти їси ніби з качкою по-пекінськи, а смак якийсь незрозумілий, якийсь занадто багато імбіря там чи ще чогось, тобто зачасту ви просто-напросто не зможете вгадати, з яким смаком ви їсте той чи інший пакуночок. Подобаються всі ось ці варіації з різними спеціями, там де ви можете додати якусь гостринку або ні, тобто така якась універсальність, і у вас є вибір додати якийсь інгредієнт чи не додавати. Єдине, що, знаєте, трішки отак от смущає оце от смалець, який йде в комплекті, майже з усіма варіантами, і на вигляд він, звичайно ж, гидкий, але, в принципі, воно все в кипітку розтворяється і нормально. Також було прикольно зацінити всі ці от азіатські гострі, називаємо їх так, ролтони. Не можна сказати, що це нормальна їжа на кожен день, це так чисто попробувати, знаєте, для себе влаштувати якийсь челендж. Як їжа на кожен день, воно абсолютно не підходить. Ну що ж, народ, ось і відос уже підійшов до кінця. Вам величезне дякую за перегляд і до зустрічі в наступних відосах. Всім пока. Бдзень.